Bonjour mes amis, commençons notre leçon. Unité 5, leçon 51. Nos amis les animaux. Unité 5, leçon 7. 3 заняття поспіль ми з вами вивчали минулий час дієслів. Але ви ж не забули, що тема цього розділу les animaux. Тема актуальна, особливо серед французів. Отож, пропоную об'єднати отримані граматичні знання з лексичною темою. В усіх текстах, вправах будемо намагатися використовувати пасе композе дієслів. Отже, у нас сьогодні практичне лексичне заняття. Les animaux domestiques або les animaux de compagnie або les animaux familiers. Все це перекладається домашні тварини. Сьогодні під час заняття будемо працювати з текстами, а саме два текста. Перший має назву Les animaux de compagnie en France et en Ukraine. Домашні тварини у Франції та в Україні. А також прочитаємо історію Histoire les animaux domestiques. За допомогою цих текстів збільшимо ваш лексичний запас та будемо розмовляти французькою. Les Français et les animaux de compagnie. Французи та домашні тварини. Розбираємо перший текст по частинах, знайомимось із новою лексикою. Перше речення. Прослухайте переклик та повторіть кожне речення. L'animal de compagnie est un animal très proche des hommes. Домашня тварина – це тварина дуже близька людині. У Франції дуже люблять всіх домашніх тварин. En France, on aime beaucoup tous les animaux de compagnie. Les chiens et les chats, les poissons et les oiseaux, et même les rongeurs. І навіть гризунів. Отож, нові слова. Les animaux familiers або les animaux de compagnie, домашні тварини. Proche, близький, proche. Les hommes, люди, les hommes. Les rongeurs, гризуни, les rongeurs. Слово «même» нам вже зустрічалося, навіть. Même les rongeurs, навіть гризуни. Франція – чемпіон Європи за кількістю домашніх тварин. La France est une championne d'Europe du nombre d'animaux de compagnie. En 2019, en 2019, 63 millions d'animaux de compagnie étaient enregistrés en France pour 67 millions de personnes. У 2019 році 63 мільйони домашніх тварин були зареєстровані у Франції на населення 67 мільйонів. У Франції кожна друга тварина має кота, собаку, рибку або гризуна. Une famille sur deux. Одна з двох або кожна друга. Une famille sur deux en France a un chat, un chien, un poisson ou un rongeur. Яка кількість яких тварин? Дізнаємось. Après les poissons, ils sont 36 et 4 millions en France. Les chats, plus de 9 millions de chats. Les chiens, plus de 8 millions de chiens. Після риб, а їх 36,4 мільйони у Франції. На другому місці коти, біля 9 мільйонів котів. Потім на третьому місці собаки, більше 8 мільйонів собак у Франції. Справжні рекордсмени.
Отож, nombre – кількість, nombre. Enregistré – зареєстровані, enregistré. Вранці та ввечері місто заповнене людьми, які вигулюють своїх собак. Le matin et le soir, la ville est remplie de gens qui promènent leurs chiens. Багато людей приходять разом із собаками у кафе та ресторани. Beaucoup de gens viennent avec des chiens dans les cafés et les restaurants. Нові слова. Rempli – заповнений, наповнений. Les gens – люди. Ми зустрічали les hommes, les gens – люди. Два слова з однаковим перекладом. У містах Франції ви можете дуже часто побачити собак як маленьких, так і середнього розміру. Dans les villes, vous pouvez souvent voir des chiens de petite ou moyenne taille. Moyen – середній, moyenne – середній, середня. La taille – розмір, зріст, la taille. Les chiens de moyenne taille. Les grands chiens sont préférés dans les campagnes. Великі собаки найчастіше зустрічаються у сільській місцевості. Les grands chiens sont préférés dans les montagnes. Campagne. У Франції є багато притулків для тварин. Il y a beaucoup de refuges pour animaux en France. Refuge – притулки, des refuges. Refuge pour animaux. Залюбки беруть собак та кішок з притулків. On prend les chiens et les chats des refuges assez volontiers. Volontiers – залюбки. Assez volontiers. І не тільки чистокровних. Et pas seulement les pur sang. Et pas seulement les pur sang. Pur sang – чистокровні, породісті. Pas seulement les pur sang. Beaucoup de gens préfèrent les bâtards. Les bâtards – дворняшки. Beaucoup les gens préfèrent des bâtards. Багато хто бере тільки дворняжок, ті, що загубилися. Beaucoup de gens prennent seulement les pères. Seulement les pères. Les pères – ті, що загубилися. Мати домашню тварину у Франції коштує досить дорого. Avoir un animal de compagnie en France coûte très cher. Très cher. Très cher, дуже дорого. Згідно статистики, selon les statistiques, французи витрачають більш 8 мільйонів євро в день на харчування, аксесуари та догляд за тваринами. Selon les statistiques, les Français dépensent plus de 8 millions d'euros par jour en nourriture, accessoires et soins pour animaux. Згідно, selon la statistique. Dépenser, витрачати. Dépenser, l'argent. Des soins, догляд. Des soins, догляд. Les soins pour animaux. Les animaux de compagnie en Ukraine. Стосовно України, що ми можемо сказати про домашніх тварин? Більш половини українців, а саме 57%, мають домашніх тварин. Plus de la moitié des Ukrainiens, 57%, ont des animaux de compagnie. C'est selon les statistiques.
Це згідно статистики. Selon les statistiques. Найчастіше це кішки 79% та собаки 61%. Les Ukrainiens ont le plus souvent, найчастіше, le plus souvent, des chats 79% et des chiens 61% chez eux, у них, chez eux. Також вони мають ils ont aussi des poissons 6%, des oiseaux 4%, des petits rongeurs 3%. Отже, нове слово з цієї сторінки la moitié, половина, la moitié, частина половина. La moitié. В Україні на зараз налічують більше, ніж 5 мільйонів собак, які мешкають разом із людьми. En Ukraine, il y a déjà plus de 5 millions de chiens qui habitent avec les gens. Це вже дуже близько до європейських цифр. C'est déjà proche des chiffres européens. Des chiffres européens. La France, avec ses 8,8 millions, l'Italie et la Pologne, 7 et 5 millions chacune. Франція, де 8,8 мільйонів собак, Італія та Польща, де 7,5 мільйонів собак має кожна, chacune. Найбільш популярні домашні тварини серед українців – це кішки. Les animaux de compagnie les plus populaires en Ukraine sont les chats. До того ж, крім того, l'Ukraine se classe au deuxième rang mondial en nombre de chats par habitant. Україна займає друге місце в світі за кількістю котів на мешканців країни. 17 pour 100 personnes. 17 котів на 100 мешканців. Це дуже цікава статистика. Отож, ми розглянули з вами перший текст, познайомились із новою лексикою, дізналися деякі цікаві факти, статистику щодо домашніх тварин, які мешкають у Франції та в Україні. Цей текст містить багато цифр, які ви вже, я впевнена, вмієте читати. А зараз, розуміючи, про що йде мова, пропоную прочитати цей текст повністю, без перекладу. Кожне речення повторюйте за мною, щоб мати повну картину. L'animal de compagnie est un animal très proche des hommes. En France, on aime beaucoup tous les animaux de compagnie. Les chiens et les chats, les poissons et les oiseaux, et même les rongeurs. En 2019, 63 millions d'animaux de compagnie étaient enregistrés en France pour 67 millions de personnes. Une famille sur deux en France a un chat, un chien, un poisson ou un rongeur. Après les poissons, ils sont 36,4 millions en France. Les chats, plus de 9 millions de chats. Les chiens, plus de 8 millions de chiens. Le matin et le soir, la ville est remplie de gens qui promènent leurs chiens. Beaucoup de gens
viennent avec des chiens dans les cafés et les restaurants. Dans les villes, vous pouvez souvent voir des chiens de petite ou de moyenne taille. Les grands chiens sont préférés dans les campagnes. Il y a beaucoup de refuges pour animaux en France. On prend les chiens et les chats des refuges assez volontiers. Et pas seulement les pur sang. Beaucoup de gens préfèrent les bâtards. Beaucoup de gens prennent seulement les pères. Avoir un animal de compagnie en France coûte très cher. Selon les statistiques, les Français dépensent plus de 8 millions d'euros par jour en nourriture, accessoires et soins pour animaux. Les Ukrainiens aiment aussi beaucoup les animaux. Plus de la moitié des Ukrainiens, 57%, ont des animaux de compagnie. Les Ukrainiens ont le plus souvent des chats, 79%, et des chiens, 61% pour eux. En Ukraine, il y a déjà plus de 5 millions de chiens qui habitent avec les gens. Les animaux de compagnie les plus populaires en Ukraine sont les chats. Отже, перший текст дуже цікавий, але не зовсім простий. Тому попрацюйте самостійно з кожною частиною. Прочитайте, перекладіть, зробіть переказ. А потім, об'єднавши всі частини, розкажіть цей текст по пам'яті. Намагайтеся розмовляти вільно, чітко і не дуже повільно. А ми переходимо до другого тексту цього заняття. Текст номер 2. Les animaux domestiques. Працюємо так само. Спочатку читаємо, перекладаємо кожну частину тексту окремо, розглядаємо, аналізуємо нові слова, а потім об'єднуємо всі частини, читаємо текст повністю та намагаємося запам'ятати всі нові слова. L'histoire. Серед домашніх тварин риб, котів, собаки найбільш численні. Parmi les animaux, серед, parmi les animaux de compagnie, les poissons, les chats, les chiens sont les plus nombreux. Собаки les plus nombreux, найбільш численні, les plus nombreux. Ви вже знаєте nombre, кількість, nombre, nombreux, численні. Також можна назвати хом'яків та кроликів. On peut nommer aussi des hamsters et des lapins. Нові слова. Parmi, серед. Parmi les animaux. Parmi. Nombre, nombreux. Un hamster. Серед птахів. Parmi les oiseaux. Папуги – це домашні тварини найбільш дивовижні, тому що вони
імітують всі види шуму та звуків. Le perroquet est un animal de compagnie le plus étonnant. Le plus étonnant. Найдивовижніший. Le plus étonnant. Тому що parce qu'il imite, імітує, повторює, imite. Toutes sortes de bruit, всі види шуму, toutes sortes de bruit, et de son, та звуків. Деякі навіть розмовляють. Certains même parlent. Прочитаємо цей уривок ще раз. Читайте одночасно зі мною. Parmi les oiseaux, le perroquet est un animal de compagnie le plus étonnant, parce qu'il imite toutes sortes de bruits et de sons. Certains même parlent. Це дивовижно, але собаки та коти дуже часто можуть мешкати разом. C'est étonnant. Mais les chiens et les chats peuvent souvent vivre ensemble. Vivre – жити, мешкати. Vivre ensemble. Домашніх тварин можна зустріти на фермах, у селищах. On rencontre des animaux domestiques dans les fermes, à la campagne. Домашніх тварин можна зустріти на фермах, у селищах. On rencontre des animaux domestiques dans les fermes, à la campagne. На фермі кожна тварина має свій будинок. À la ferme, les animaux ont chacun leur maison. Chacun – кожна. Les animaux ont chacun leur maison. Кожна тварина має свій будинок. Les vaches vivent dans une étable. Нове слово – une étable – корівник. Les vaches vivent dans une étable. Корови мешкають в корівнику. Les chevaux vivent dans une écurie. Écurie – стайня, écurie. Коні мешкають у стайні. Les chevaux vivent dans une écurie. Les poules vivent dans un poulailler. Un poulailler – курник. Кури, квочки мешкають у курнику. Les poules vivent dans un poulailler. Сподіваюсь, другий текст теж для вас був цікавим. Тому виконайте самостійно цю вправу, cet exercice. Дайте відповідь на ці 3 питання. Спочатку їх прочитайте, зробіть переклад, а потім дайте відповідь. Vrai ou faux? Вірно чи невірно? А зараз давайте все узагальнимо. Нові слова, які ви зустріли протягом заняття. Читаємо лише французькою. Les rongeurs, un hamster, la poule, un poulailler, une étable, une écurie, les pur sang, les bâtards, des refuges, des soins, élever, dépenser. Vivre. Enregistrer. Nombre. Nombreux. La moitié.
certains, parmi, la taille, moyen, moyenne, se classe au deuxième rang mondial, se classe au deuxième rang mondial. Des hommes, des gens, proches, remplis, étonnant, c'est étonnant, le bruit, le son, c'est long, de plus, volontiers. Перечитайте ці слова кілька разів. Потім спробуйте зробити переклад самостійно з французької на українську та навпаки з української на французьку. А вже потім будуйте речення самостійно будь-які, використовуючи ці слова, щоб їх запам'ятати. Отож, сьогодні ваше домашнє завдання дуже просте. Parlez français – розмовляйте французькою. Попрацюйте з цими двома текстами, спробуйте розмовляти, розповідати їх та будувати подібні самостійні тексти. А я вас чекаю на наступному занятті. Обов'язково приєднуйтесь, буде цікаво. À bientôt, mes amis. Je vous attends.